хоча б одне щеплення від ковіду отримали вже 5 мільйонів українців. Такими є дані Міністерства охорони здоров'я України. Тим часом майже 10 тисяч одеситів провакцинували за ці вихідні, точніше 9 897. Про це повідомляє виконувач обов'язків директора муніципального департаменту охорони здоров'я Левон Нікогосян. Щеплювали у 7 центрах вакцинації – коронаваком та AstraZeneca. Другий укол робили Pfizer-ом і Moderna. Втім, американська вакцина була лише в окремих пунктах щеплення, кажуть одесити, тож довелося постояти у чергах. Ну, утром очереди были, да. Ну, вот, наверное, до 12 поток был гораздо выше, больше. Наверное, с жарой связано все-таки, да, еще жарковато немножко, и люди стараются с утра прийти, да. В Одесі підняли український прапор одразу в трьох локаціях. Спочатку полотно здійняли біля нового пасажирського терміналу міжнародного аеропорту Одеса. Висота флагштоку близько 50 метрів, а площа полотна 48 квадратних метрів. Великий прапор розгорнули і на Потьомкінських сходах. Вже традиційно монумент першому містобудівнику Одеси дюку вкрила гігантська вишиванка. Ініціаторами виступили організатори вишиванкового фестивалю, який зараз проходить у місті. Продовжує спостерігати за дійством журналістка Одеса Лайф Юлія Віноградова. Тож, Юлю, які новини маєш на цю мить? Вітаю колегу. Не тільки спекотно на вулиці, але в самому розпалі святкування 30-річчя незалежності України. Хотілося б зазначити, що кожен рік у нас в центрі міста проходить вишиванковий фест. І, власне кажучи, ціла насичена програма, де можна не тільки прогулятися по ярмарці, але також стати частиною цілого дійства, цілим ланцюгом єдиної нації. І зараз ми маємо змогу поспілкуватися з організатором пані Наталією, яка кожен рік проводить цей фестиваль. Я вас вітаю, пані Наталю. Розкажіть, будь ласка, що очікує Одеситів і гостей міста у ці дні, ось сьогодні, 23-го, 24-го, тому що я знаю, що це завжди цікаво, програма насищена. От поділіться, будь ласка. Сьогодні ми стартували святкування Дня державного прапору України, і на території вишиванкового фестивалю вже вас на Приморському бульварі зустрічатиме дюку вишиванці, вже розгорнуто величезний прапор України 30-метровий, і цим запущено святкування Дня державного прапору України. Зараз будуть відбуватися різні мистецькі події і акції в центру української культури, від благодійного фонду «Доброго самарянина», і триває величезний ярмарок народних майстрів з усіх куточків України, які приїхали до нас представити свої вироби ручної роботи. Тут можна брати собі найкрасивішу вишиванку до завтрашнього дня. А ввечері буде від оперного театру на Потьомкінських сходах величезний концерт «Спадщина UA» з класичними творами українських композиторів. Завтра, в День Незалежності України, об 11 годині ми запрошуємо всіх людей одягнути вишиванку, прийти сюди, до дюка, і ми будемо створювати вишиванковий ланцюг, ланцюг єдності, і цим стартувати і, власне, вітати один одного з Днем Незалежності. А для всіх автолюбителей ми запрошуємо до міської ради на 4-ту годину з автомобілями, прикрашеними синьо-жовтою символікою, приїжджати на старт нашого автопробіга, і ми урочисто пройдемось по всьому місту і привітаємо всіх одеситів з Днем Незалежності. А ввечері на 19-ту годину на Потьомкінських сходах стартуватиме величезний, найважливіший концерт для одеситів. Буде оркестр «Наоні», «Онука» і «Без обмежень», і святковий салют. Тобто ви слідкувати. Ось скажіть, будь ласка, кожен рік б'ють рекорди от вишиванкового ланцюгу. Скільки людей ви очікуєте з цього річ? Ось, на ваш погляд, яка має бути цифра? Тому що я пам'ятаю, кожен рік ще пробувалися лотерея, хто вгадає там найбільше число, так. І там розігрувалися різні призи, квитки. Ось цього річ це буде повторюватися, така ж ініціатива, можливо, хтось одеситів має змогу виграти щось чи ось. Яка цифра очікується? Ми хочемо святкувати День Незалежності яскраво і масово, але ми не можемо спонукати людей закликати їх сюди приходити на масові заходи, якщо вони не впевнені собі через карантинні обмеження. Краще ми подбаємо про безпеку. Тому закликів від оргкомітету, що давайте бити рекорд цей рік, не буде саме через карантин. Але це буде абсолютно домашня, родинна, класна атмосфера. Всі важливі люди, які захочуть долучитися до масового святкування біля дюка, вони прийдуть до нас. Ми будемо викликати кожного на сцену,
розпитувати про його історію, про його вишиванку, про те, як він, чому він сьогодні святкує День Незалежності в Одесі. І будемо видавати номерки учасників вишиванку «Млинцюзі». Але закликів бити рекорди не буде. Тим не менш, ми як організатори очікуємо приблизно 1000 людей, так Бог, це буде більше людей у вишиванках, але бейджиків приготували на 3000. Дякую вам, дякую за таку цікаву програму і дякую за те, що ви надихаєте, в принципі, те, що ви робите для одеситів, для Одеси. Ось з нами була Наталія Мажарова, вона є організатором вишенкового фесту. Хотіли б зазначити, що дійсно програма має бути насиченою, цікавою. І що хотілося б сказати, що це безкоштовно, тут дійсно це таке дійство, яке сплочує всіх одеситів, не тільки, але й всіх українців, тому що хотілося б зазначити, сюди приїхали зі всіх куточків, різні майстри, і ось можна познайомитися, задивитися нових друзів. Отож, колеги, ми будемо обов'язково і далі слідкувати за подіями міста, і будемо завтра розповідати, сьогодні ввечері розповідати, що буде відбуватися. Тому, якщо ви бажаєте провести активні, цікаві вихідні, тож закликаю вас приходити до центру міста. Вероніко, тобі слово. Дякую тобі, Юлі, за подробиці. Нагадаю, це була журналістка «Одеса Лайф» Юлія Віноградова. Ну, а ми переходимо до інших новин.